Карантин у Чехії будуть поступово послаблювати з 20 квітня. Спочатку відкриють фермерські ринки та майстерні, потім відновлять професійну спортивну підготовку з невеликими групами спортсменів. Також влада збирається дозволити весілля до 10 осіб. При цьому повністю карантинні обмеження будуть зняті лише після 8 червня. Тоді відкриються торгові центри, ресторани, кафе, бари, готелі, театри і туристичні маршрути. Зараз же у громадському транспорті майже порожньо, а люди виходять лише за необхідності у захисних масках. Про це розповів наш резидент, студент з міста Чеське Будейовице Іван Волчков. Хлопець каже, особливо його вразило ставлення чехів до проблеми. Коли стало зрозуміло, що країна не готова до того, щоб справлятися з умовами пандемії, що влада також посилала усі потрібні речі за кордон, люди почали все робити самотужки. Почалось масове виробництво масок родинами, що просто не мали що робити, бізнесами, що закрилися та були у пасивному стану, не мали що робити також. Суспільство до усієї ситуації, до цілої ситуації віднеслося дуже адекватно. Коли виявили, що вірус переважно загрожує людям літнього віку та людям з послабленим імунітетом, одразу з'явилися кур'єри-волонтери, тобто ініціативи, які допомагали цим людям закупляти та доставляти усі потрібні речі з магазинів. Виходячи з досвіду Чеської Республіки, хочеться сказати, що найбільша сила зараз знаходиться саме в руках людей. Тому що саме те, що ми робимо, призводить до подальшого розвитку ситуації. І саме від нас залежить те, як вона буде змінюватися.